Довожу до останніх депутатів до відома, що вчора була ввечері зроблена чергова спроба депутатом Верховної Ради, помічниками двох депутатів, голови обласної ради, спонукати голову Кобиляцької міської ради, тобто мене, прийняти таке рішення. Прийняти на роботу Василя Анатолійовича. Одночасно створивши, буду говорити, такий прецедент, і якби прийняв на роботу, зразу було б відкрито три кримінальні справи про порушення закону. Два закону і одна постанова Кабінету міністрів. Після роз'яснення, після багатьох консультацій, після того, як визвали юриста Полтавської обласної ради, і який підтвердив, що мої дії, як міського голови, так і кадровика, проведені правильні, і що Кіптіли Василь Анатолійович втратив право на посаду секретаря Кобиляцької міської ради, і рішення сесії скасовується. Відповідне рішення буде вам проголошено після надходження усіх запитів від компетентних органів. Які в кого запитання? Відповідання з органів внутрішніх справ не передбачає однотемну процедуру. Тобто це займає певний час. Згідно цього, я був офіційно звільнений з органів внутрішніх справ 20 січня 2021 року. В цей же день я приніс заяву, написав 21-му числав присягу, надав виконання всі інші документи, що були тобі, я провел бумагу. Те, що треба було, це те, що в мене вимагалося, я все надав. Те, що стосується спецперевірки, є особа, яка несе відповідальність за проведення спецпорядку. Посадова особа місцевого самоврядування, яка перше приймається на службу в органах місцевого самоврядування, вважається такою, що вступила на посаду з моменту складення присяги. Присяга вважається складеною, якщо після її зачитання українським присягнув своїм підписом. Підписаний текст зберігається за місцем служби. Рішення про призначення такої особи, яка не подала, не вступила на посаду, не подала відповідні заяви і присягу, будемо говорити, рішення про її призначення, обрання чи затвердження вважається таким, що втратило юридичну силу. Якщо, Василь Анатолійович, я вам неодноразово говорив, вирішуйте це питання, вирішуйте в судовому порядку. Буде рішення суду, я виконаю його. Однозначно буде, але мені треба відповідь. Можете і на мене подати в суд, що я буду. Я не буду на вас подати. Але мені треба отримати відповідь на мою заяву. Тоді мене буде чим докладати до суду. Ще раз допомогу. Я писав це. Присвоїти мені ранг, як я сказав, присягу, ось все. Присяга кадровика. 21 числом на місяць. Це 21 числом, це тобто через місяць і 5 днів. Останній робочий день у Національній поліції 20 січня. 20 січня я звільнений, 21 січня я дано присягу. Василь Анатолійович, я не пишу закони, я їх виконую. Та ви відповідаєте, чоловікові заяву написав. Я дав відповідь. Тут є закон. Можна, Олександр Олександрович? Я не знаю, як кому. Ну, мені особисто зрозуміла ситуація, яка розвивається навколо прізвища, посади, неважливо, як ви себе на Кіптіла. Звичайно, він вам як піска воли. Звичайно, він це не той, хто повинен бути зручним і тягти якийсь там відповідний об'єм роботи, якому ви можете довіряти чи не довіряти, то, звичайно, ви довіряти не будете і не можете. Ну, мабуть, так і ваше переконання. Але існують елементарні правила, так скажемо, поведінки чиновника, а не точніше поведінка, прописані вони відповідних регламентів. Якщо людина звернулася з заявою письмовою, неважливо, бабуся із далекого села, секретар міської ради Кіптіли,
Ви зобов'язані дати відповідь. Вона може бути ніяка, вона може бути негативна, вона може бути яка завгодна, але вона повинна бути письмова, на письмове звернення до, в даному випадку, Василя Анатолійовича. Олексій, шановний, я вам також нагадаю, що згідно звернення громадян, якщо ви на нього наполягаєте, відповідь повинна бути надана протягом місяця. Я навіть сподіваюся, не будете це забирати. До цього терміну офіційно буде надана відповідь. Будь ласка, проконтролюйте, щоб надана була буде з повідомлення.